Так, ну а чи підтримуватиме США Україну, поки залишається ненаписаною книгою, але ми спробуємо у цьому розібратися з нашою гостею. У нас же в студії Юлія Осмоловська, експерт-міжнародник. Вітаємо вас, пані Юлія. Доброго ранку. І ми одразу хочемо поговорити про співпрацю України та США. От маємо таку інформацію. Адміністрація президента США Джо Байдена рекомендувала підтримати Україну у протидії запуску Північного потоку-2 і припиненню війни на Донбасі. От взагалі, як можна прокоментувати такі заяви? Бачите, ви говорите, ще історія не написана, вже, як виявляється, все написано і дуже багато, до речі. Ви зараз посилаєтесь на один з сетів рекомендацій, які наразі дуже багато готуються для адміністрації Байдена, і колишні посли Сполучених Штатів в Україні надають свої рекомендації. І сьогодні, до речі, так само має бути презентація, підготовлений Арсенієм Яценюком і його командою, там, свого бачення того, які перші 10 кроків мають бути зроблені на напрямку двостороннього співробітництва. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що принаймні дійсно є момент сподівання на те, що буде, якщо у відносинах з Російською Федерацією не відбулося перезавантаження, як це було під часів Обами, то принаймні в українській історії з приходом команди Байдена і такі очікування існують, що буде перезавантаження, оскільки Байден отримав у спадщину досить складну українську історію, складний український кейс. І не стільки через те, що відбувається в самій країні, а скільки через те, що зробила команда Трампа для відносин з Україною і, в принципі, намагалася використовувати якраз українську ситуацію в своїх там політичних цілях, внутрішньополітичних. Тому для Байдена зараз дуже складно, з одного боку, він хотів би мати таку високу динаміку і одразу ж почати працювати на українському напрямку. З іншого боку, є ще ця історія, яка, безперечно, при першому такому підвищеній увазі Байдена до України може надавати його опонентам аргументи щодо того, бачите, ми ж говорили про те, що там не все так чисто і прозоро, що Байден має якісь певні свої інтереси. І от цей момент у нас не дуже добре розуміють на сьогоднішній день, коли намагаються спекулювати щодо того, от Байден ще не зателефонував Зеленському, це погана ознака і все інше. Цей момент, який, я вам зараз сказала, чутливість українського кейсу, він публічно не говориться, але приватно, в тому числі тими експертами, на дослідження яких ви посилалися зараз, визнається, що така проблема є і ми маємо на неї зважати. З іншого боку, це не означає, що українська сторона сидить і просто очікує, що там, коли буде робити Байден, коли він знайде час зателефонувати. Ми надали заявку, запит на таку телефонну розмову. Відбулася розмова між державним секретарем Сполучених Штатів і нашим міністром закордонних справ. І зараз ведеться підготовка такого першого контакту між президентами. Тим більше, повертаючись до цих рекомендацій, з яких ми почали, там одна з рекомендацій якраз і покладається в тому, що такий контакт має відбутися якнайшвидше, він має відбутися якнайзмістовніше, для того, щоб вже нижчі щаблі різних політичних і державних кіл вже працювали відповідно до цього політичного благословення. А які будуть нагальні питання обговорюватися при першому контакті? Нагальних питань у нас дуже багато. Перший пріоритет, який ми визначаємо для себе, українська влада про це говорила. І коли була призначена пані Маркарова на посаду, вона, будучи фінансистом і економістом за своїм фаховим спрямуванням, почала з того, що безпека – це наш перший пріоритет. Тому, звісно, безпека в усіх її вимірах, починаючи від допомоги Сполучених Штатів в наданні і технічного сприяння, і летальної зброї, і матеріальної підтримки, переоснащення військових збройних сил України, до можливостей залучення штатів до різних переговорних майданчиків для того, щоб простимулювати все ж таки переговорний процес і змусити Росію захотіти не імітувати переговори, а реально брати в них участь. Двосторонні контакти. Готується зараз українська сторона, Офіс президента про це анонсував, пропозиції до дорожньої карти двостороннього стратегічного партнерства з Сполученими Штатами. І МЗС зараз нас це готує. Це буде аспект. Тобто їх безліч. Тому, звісно, за перший такий дзвінок не варто очікувати, що ми одразу отримаємо стрімкий план, який нам покаже, де ми будемо у точці через рік. Але от в тій ситуації, так, в якій знаходиться Україна, пані Юлія, ми можемо говорити про те, що якби для нас це шанс, так, отримати міжнародну підтримку, підтримку від Америки взагалі. Для України це реальний шанс здобутися зараз з Байденом? Для України реальний шанс, і сьогодні так само коментувала вже це питання. Всі говорять протягом 7 років, що потрібно залучати Америку до переговорів, а Росія не хоче, і що робити, і завжди одна і та сама пісня. В принципі, вони праві до певної міри, але не зважають на момент, що конфігурація зовнішня для Російської Федерації, вона змінюється. І у порівнянні з 2014 роком, на сьогоднішній день ми маємо 7 років дії санкцій. Ми маємо більшу згуртованість міжнародної спільноти довкола питання санкцій. В чому це проявляється? По-перше, кожного разу, коли ці санкції піврічні Європейським Союзом поновлюються, нас раніше за президента Порошенка були побоювання, за місяць ми вже починали спекулювати, чи подовжать, чи не подовжать, хто там проти, хто там за. Сьогодні так питання не стоїть. Вони продовжуються, ми навіть забуваємо, в який місяць це робиться. Це зазвичай березень і в липні. Другий момент. Синхронізація якраз санкційного тиску між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, що вже було продемонстровано за нової команди Байдена. Це нові санкції за кейс Навального, вони практично синхронно були запроваджені. Тобто зараз зовнішньополітичний контекст для української сторони, він є більш сприятливим, ніж, скажімо, це було за рік до того і за 2 роки до того, за попередньою командою. І ще, до речі, момент, який дуже важливий і потрібно відзначити. В принципі, те, що наші західні партнери говорять про те, що Росія є стороною конфлікту, а не посередником, як вона намагається продемонструвати. Остання заява – це була президента Європейської ради, який приїхав до України і робив цю заяву під час прес-конференції з Зеленським. І друге – відзначають політичну волю України шукати можливості і відсутність такої від Росії. Пані Юлія, якщо ми говоримо, от повернемось про санкції, так, які от через Навального застосували раніше, так, 2 тижні тому. Деякі експерти односторонні в тому, що для Росії це не такі, ну, тобто на Росію це не вплине ніяк, так? Тобто, ну, це такі превентивні заходи якісь. На вашу думку, це дієво взагалі, які мають бути санкції, щоб вплинути на Росію? Тут, коли ми починаємо дискутувати щодо санкцій, ми постійно починаємо говорити про ті конкретні свіжі, які були запроваджені ось-ось. Ну, останні – це щодо Навального. І оскільки це вже процес триває 7 років, всі забувають, яка кількість, які санкції, в яких обмеженнях накладалися на Російську Федерацію через агресію в Україні. До речі, Європейський Союз і визначає, що головною проблемою суттєвого погіршення своїх відносин з Російською Федерацією це якраз є її дії в Україні, що призвело до санкцій, ну і таке інше. І от, якщо ми подивимось на цю ситуацію в контексті в розрізі 7 років, то санкції для Росії, вони не є вже такі нечутливі, непомітні, як вони намагаються це... Можливо, вони намагаються не показати цього, так, дійсно, тримати сильну позицію. А сумарно, кумулятивно, дивіться, були ж запроваджені серйозні секторальні санкції і обмеження в допуску до запозичень на зовнішніх ринках, те, що важливо для російської економіки. Допуск технологій, отримання нових передових технологій, в тому числі, що стосується новітніх технологій роботи з енергоджерелами, з видобутком корисних копалин. Це те, в чому Росія зацікавлена. Тобто проблема в тому, що санкції такого характеру, вони не мають миттєвої дії, вони помітні вже з якимось плином часу. І зараз вже починається якраз цей ефект і спрацьовувати. Чому? Я скажу, де маркер того, що для Росії це чутливо. Коли Лавров коментував, що відносини з Європейським Союзом вже на нижній точці знаходяться, він сказав, що якщо будуть ще додаткові санкції, то ми будемо змушені розривати стосунки з Європейським Союзом. Через декілька днів вводяться санкції щодо кейсу Навального. Що робить Росія? Ну, поки що ми не бачимо в них тенденції до розривання стосунків з Європейським Союзом. Тобто це вже говорить за те, що вони не відповідають за свої слова, і деякі речі вони говорять задля, ну, якби збереження нібито спокою. Пил в очі. Так, що все добре. А взагалі до якої ескалації може, ну, ми розуміємо, що так, Росія, їй це не подобається, санкції, так? І коли нарощуються оці оберти, чи не може це призвести до якогось загострення, дійсно, що Росія вже, ну, як той загнаний звір буде себе поводити і починати якісь активні дії жорсткі? Тут це дуже важливе питання, і, в принципі, я спробую на нього відповісти нетривіально, тому що я якраз вважаю, що серйозний хід на посилення санкцій може змусити Росію дивитися більш відповідально на те, що вона робить. Тому що до сьогоднішнього дня, ну, ті санкції, які запроваджуються, все одно до них пристосовується так чи інакше російська сторона. І вона що зараз робить? Так, ви ж спостерігаєте, войовнича риторика щодо того, що на Донбасі є загострення, і це українська сторона винна, хоча насправді вони так само там вже… Ну, вони ж провокують. Так, провокують, грають мускулами. Є один з пакетів санкцій, який дуже цікавий для розгляду. Я думаю, що адміністрація Байдена до нього повернеться. У 2017 році вводилися санкції щодо широкого кола комерційних персон Російської Федерації, які наближені до оточення Путіна і залучені до корупційних оборудок. І тоді Міністерство фінансів Сполучених Штатів мало підготувати свою доповідь аналітичну і закриту з рекомендаціями, щодо кого вони мають застосовуватися. Оскільки це було за адміністрації Трампа, ця доповідь вона була досить косметична і всі посміхалися, і Росія передусім на цьому. Бо оскільки був взят фактично список, перелік з видання Forbes, серйозних заможних людей, і щодо них санкції, начебто якісь санкції там застосовувалися. Не було зроблено ретельного аналізу всіх зв'язків, впливу і таке інше. Так от, зараз в мене є таке розуміння, що адміністрація Байдена, оскільки вона зробила одним з своїх пріоритетів, це якраз підвищення ціни для Росії за її дії в Україні через виявлення цих корупційних схем, припинення і можливості закриття цих фінансових потоків, які поповнюють політичну еліту Російської Федерації. Якщо вони повернуться до цього переліку, зроблять його оновлення і будуть діяти реально, то я думаю, що для Росії якраз це буде чутливо, оскільки статки цих людей не в Росії знаходяться. Ну так, вони завжди за кордоном. Було б круто, якби вони дійсно діяли реально. Я хотів би запитати, дивіться, всі говорять про те, що у співпраці США з Україною це класно, все буде добре. А які ми в перспективі можемо мати негативні наслідки від співпраці з США? Ми ж теж, Україна йде на якісь певні поступки, щоб США нам ті ж гроші давала, допомагала. Бо я от зараз просто, поки ви спілкувалися, дивився, Україна претендує аж на $500 мільйонів у 2021-му допомоги від США. Це рекомендують. Так, так. Ну, претендують, рекомендують, як воно буде насправді. Ми просто отримали в цьому близько 250, якраз в рамках військово-технічної допомоги. Так, так. І пропозиція збільшити практично вдвічі. Це говорить про те, що є сенс, да, давати більшу допомогу. Однак, ми знаємо, ахіллесова п'ята української сторони – це корупція. Це національне свято. Так, в нас поки що серйозними перемогами ми тут похизуватися не можемо. Однак, оскільки це проблема комплексна і вона не виникла за Зеленського, вона в нас хронічна вже, то її за один рік подолати досить складно. Хоча адміністрація Байдена буде приділяти цьому увагу не тільки щодо Росії, але й щодо України. От якраз як українська влада буде діяти у відповідь, наскільки вони зможуть демонструвати реальні кроки. Так, тут ще питання, щоб грамотно скористалися. Я ще хотів, знаєте, що уточнити? Дивіться, на сайті Міністерства США є вже допис про те, що проти Коломойського ввели санкції. Це 5 березня сталося. Це саме так адміністрація Байдена допомагає Україні боротися з корупцією? В принципі, тут дійсно ми бачимо, що адміністрація Байдена діє жорстко не тільки щодо Росії в питанні корупції, але й щодо України. І тут Якщо ми запаралелимо це питання, скажімо, санкціями, які вводилися проти Віктора Медведчука у Сполучених Штатах у 2014 році, Україна вела їх тільки зараз за президента Зеленського. Тобто існував цей певний розрив, да, і в нас був когнітивний дисонанс. Ну, як це? Запроваджують ці санкції через загрозу національній безпеці, а в Україні це не робиться. І отут якраз кейс Коломойського, він для української влади чинної буде якраз тим самим лакмусовим папірцем. Наскільки ми готові тут дійсно синхронізуватися і протидіяти корупції в країні. Ну, наскільки можна судити з перших заяв з Офісу Президента, вони визнають цей крок Сполучених Штатів доцільним, слушним. Ну і будемо дивитися, що буде зараз українська влада робити. У нас вже анонсовано чергове засідання РНБО на цю п'ятницю. Можливо, якісь сюрпризи ми побачимо. Ну, дивіться, здається мені, що сюрприз якийсь буде, тому що цей Гордон анонсував, що буде якась там мега-крута інформація. До речі, так сказав, що 15 лютого відбудеться якесь дуже суттєве для України рішення, так? Якось так. А це, до речі, може бути пов'язано зі співпрацею США? 15 березня, наприклад. Березня, так. Я не знаю, пан Гордон, він відомий своїми епатажними заявами, які потім всі множаться в якихось чутках. Тобто я б не хотіла коментувати це, тим більше були деякі прогнози, які він робив, і вони не справдувалися. Однак ми вже всі звикли до того, що РНБО демонструє останнім часом сталеві щелепи, і ми очікуємо вже, що ж буде наступне, що буде нове в цьому плані. Заява щодо відносин з Сполученими Штатами, вона одноосібно так на РНБО може пролунати, однак ефекту такого не буде. Я переконана, що більш ефективним щодо декларації щодо Сполучених Штатів було б якраз спільна заява двох президентів, вже узгоджена між сторонами. А на це потрібен ще певний час. Тому поки що ми залишаємося в категоріях здогадок того, що ж нам принесе п'ятниця 13, здається. П'ятниця 13, так це виходить. Треба подивитися. Ну, слухайте, я думаю, що США також вони заявили, що у них є сподівання на Зеленського, так, що виникне якийсь діалог. Ми будемо сподіватися, що так воно і буде. Спробували розібратися в цьому питанні. Нам є про що подумати, так, проаналізувати. У цьому нам допомагала Юлія Осмоловська, експерт-міжнародник. Поговорили, побалакали, ви подивилися чудове та корисне відео, а для того, щоб їх було більше, підписуйтесь на наш YouTube «Правда тут». Хочеш, немає часу пояснювати, вмикай дзвіночок. We'll be right back.